Між Міністерством охорони здоров'я України та Національним медуніверситетом імені Богомольця – черговий етап протистояння. 1 жовтня МОЗ вкотре звільнило очільницю головного медуніверситету країни. Цю інформацію нам підтвердили і у міністерстві. Міністерство охорони здоров'я вдруге звільнило Катерину Амосову з посади ректора Національного медичного університету імені Богомольця. 1 жовтня 2018 року у зв'язку з невиконанням Катериною Амосовою вимог Державної аудиторської служби міністерство вдруге розірвало з нею контракт. Вдруге розірвання контракту з ректором Амосовою сталося після того, як рішенням суду МОЗ зобов'язали її поновити на посаді. Причому поновити з моменту першого звільнення. Вперше Катерину Амосову звільнили 17 квітня. Тоді офіційною підставою назвали начебто невиконання умов контракту. Претензії міністерства Катерина Амосова відкидає. Була штучна причина. В намаганні покласти на наш університет і на мене особисто зрив ліцензійного іспиту для стоматологів третього курсу, курсу «Крок-1». За рішенням окружного адміністративного суду не було підстав МОЗу взагалі вводити комісію для дослідження, оскільки університет надав всі необхідні матеріали заздалегідь, попереджував пані Супрунт декілька листів. Натомість у міністерстві розповіли, що відповідно до фінансової перевірки Амосова завдала державі збитків на суму понад 3 мільйони гривень. Це і стало начебто підставою для повторного звільнення ректора. Держфінінспекція у березні 2016 року провела ревізію фінансово-господарської діяльності Національного медичного університету імені Богомольця. За період з 1 жовтня 2012 року по 1 грудня 2015 року. Перевірка виявила низку грубих порушень, після чого Держфінінспекція України зобов'язала керівництво Національного медичного університету усунути їх. Однак вимоги були виконані Катериною Амосовою не в повному обсязі. За словами Катерини Амосової, нападки на неї – це бажання конкретних осіб у міністерстві відібрати для себе таке ласе місце ректора найбільшого медуніверситету країни. Чим закінчиться війна між міністерством та медуніверситетом, поки не зрозуміло. Остаточно конфлікт має розв'язати суд. Якщо в діяльності пані Амосової справді були порушення і претензії МОЗ справедливі, вона має залишити посаду. В противному випадку чиновникам міністерства та ініціаторам звільнення ректора також має бути дана правова оцінка. Зрозуміло одне – подібні конфлікти не йдуть на користь ні освіті, ні медицині.